Слоноптах Літайко, драконопес Листогава та також летюча поліція. Усе це персонажі книги «Восьмий день тижня». Її учні та вчителі Рівненського ліцею номер 2 реалізували в рамках всеукраїнського проєкту «PlayFest-2024. Мріємо і діємо». Семирічна Дарина Джигар – авторка персонажа Мімішок, який є поєднанням єдинорога і кота. Він хотів літати. А він не міг це робити? Поки не міг. А що йому допомогло почати літати? Йому допомогли його друзі. Загалом участь у створенні книги взяли 14 вчителів початкових класів та 45 ліцеїстів віком від 6 до 11 років. 9-річна Надія Дворник озвучувала маму Мімішка для відеоісторії, а також малювала ілюстрації. Це мій малюнок. Я намалювала хатинку Мімішка, там, де живе сім'я Мімішків, мама, тато і сам маленький Мімішок. Саме цікаво мені було дивитись цю історію, слухати її і робити. На реалізацію книги витратили понад 4 місяці, розповідає заступниця директора ліцею Людмила Божок. Каже, назва книги казкова. Є 7 днів, а ми щось хотіли придумати таке, щоб було незвичайне і цікаве. Ми вирішили, що це буде такий нейтральний день. Тобто і не неділя, і не понеділок, і не вихідні дні. А це буде якийсь 8-й день тиждень. І натхненником цього всього була наша Олена Медведєва. На сьогоднішній день на 75 примірників, але я думаю, на цьому ми не зупинені, тому що кожна дитина хоче і бабусі, і дідусю, і ще комусь. Вікторія Стасюк, Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.